Слава Україні! Вітаю глядачів Львівмедіа. Традиційне прохання: прокоментуйте, поділіться цим ефіром з друзями і поставте нам вподобайку, тому що сьогодні в мене в гостях Уляна Козик, начальниця управління постачання ДУК, правий сектор, волонтерка. Пані Уляно, мої вітання. Слава Україні! Героям слава! Ми так доволі гарний день спілкуємося. В День Святого Миколая, День Збройних сил України. Напередодні був День волонтера. Це якось дуже гарне ці свята тепер об'єднується в одне. І, напевно, окреслимо нашу розмову в контексті того, що потрібно нашим помічникам Святого Миколая, аби наші оборонці могли захистити нас. Ось, напевно, десь ось так я це все окреслю. І перше питання до вас від мене: з чим зараз стикаються волонтери? Яка є нагальна потреба для наших сил оборони? Якщо в 2014-му ми шукали термобілизну, розгрузки, берці, форму, їжу і так далі, то зараз ми шукаємо зовсім інше. Технології йдуть, війна дуже агресивна і хлопцям потрібно дуже багато техніки. Відповідно, це дрони, це FPV-дрони, це мавіки, розвідувальні дрони, це реби, це антиребовські системи, рушниці, окопні реби. Все це потрібно для того, щоб зберігати їм життя, бо насправді в противника дуже велика кількість дронів, вони постійно над нами літають, залітають навіть в бліндажі. І ми мусимо якось хлопцям допомогти. І теж купуємо, теж якось від них хочемо врятувати їм життя. На початку, говорилося про те, що насправді оцю війну дронами задали наші сили оборони. Вони стартанули, росіяни, на жаль, вчаться. Це теж треба констатувати. І в них зараз це виробництво стало в рази більше. На жаль, ми не можемо з ними тягатися в кількості, так? Але як ви бачите, наскільки їхні дрони хороші, так? І де ми беремо дрони? Насправді в них дуже масштабне виробництво. Ми так деколи з хлопцями порівнюємо. Якщо ми запускаємо там 100 дронів FPV, то вони запускають 10 тисяч дронів FPV над нами. Це дуже велике порівняння. Ми насправді відстаємо від них, бо не робимо самі. Зазвичай це або десь маленькі якісь волонтери роблять, десь ветерани, вже знаю, почали робити дрони, батареї до дронів. І шкода, тому що все на плечах волонтерів. Міністерство оборони, якщо дає, то дуже мало. Зазвичай вся надія на якісь фонди, на волонтерські організації, на простих людей. І ми це купуємо в Китаї. Купуємо в Китаї так само, як Китай продає москалям ці дрони, так само він і нам продає. Але нема виходу, немає іншої ситуації, тому що хлопцям треба вже. Волонтери, волонтерські організації великі мають комунікацію з Міністерством оборони, тобто відбуваються якісь форуми, відбуваються зустрічі, йде якийсь зв'язок. Чи ставлять волонтери питання, чому не поставити виробництво дронів, або навіть це постачання дронів на якийсь потік, масштаб? Бо з однієї сторони, у нас там міністерство робить робить оці дрони для перемоги, але я розумію, що цього дуже-дуже мало. Дуже мало. Принаймні не вистачає в більшості, і дехто навіть їх ніколи не отримував. Ми розуміємо, що на всіх там важко, але виробництво дронів, якщо вони змогли, та й ми зможемо. Якщо волонтери можуть так масштабно допомагати, то держава може ще більше постаратись допомогти. Тому ми піднімаємо це питання постійно, ми постійно пишемо в соцмережах про це. Може, колись бачили злісні пости, коли ми почнемо робити вже нарешті свої дрони. Багато волонтерів пишуть. Але поки отак, ситуація якась така, і вся надія на волонтерів. А наскільки зараз просто чи складно бути волонтерами, тому що є закиди, що ми, українці в тилу, у 2023 році насправді розслабились. Називають різні причини. Хтось вже звик до війни, в когось стали менші статки, менше почали люди заробляти. Але як ви бачите ситуацію? Насправді я зауважила, що дуже впали донати, люди менше допомагають. Люди за кордоном менше допомагають. По-перше, у нас дуже великі зараз проблеми з гуманітарними вантажами, з новими введеннями, незрозумілими до сих пір для нас. Дехто з вантажів до сих пір стоїть на митниці.
Дехто проїхав і ми не можемо прозвітувати, бо система висить. Одним словом, для нас, для волонтерів, як завжди, почали ставити палки в колеса. Ну, кажу так, як є. Нам би спростили якось і допомогли, і пояснили, як це робити, але вони навпаки вводять купу нових законів, хоча, з другої сторони, я розумію, що ми повинні звітуватись, і ж ніхто не проти, ми звітуємо і готові це робити. Але ну якось паперово цю документацію, знаєте, це як в ЗСУ проблема з 81-м наказом і купа проблем з писанням військового майна, так і зараз волонтерам дають таку саму роботу, щоб ми побільше з паперами возилися, чим шукали, передавали і допомагали хлопцям. Ну, якось сумно це і несправедливо, бо держава повинна розуміти, що в країні війна і треба якось навпаки допомагати, а не більше нам давати роботу паперову. Давайте розділимо ці два питання, тому що це дуже важливо і про списання військової техніки, і взагалі про роботу зараз волонтерства по новому законодавству. Що від вас вимагають і що вам конкретно ускладнює волонтерську діяльність? Ну, ми зареєструвалися в систему нову, нам присвоїли код на благодійний фонд. Далі декларацію ми ще подавали письмово, тобто ми ще онлайн не подавали, але вони онлайн, я так розумію, вже її занесли. Відповідно, нам заїхав вантаж, який ми вже передали хлопцям. Маємо акти прийому передач, хочемо прозвітуватися, ну, щоб не тримати, бо далі будуть нові вантажі. Краще за кожен зразу звітуватись, якщо є така можливість. Ну, сьогодні система висить, тобто ми від вчора не можемо подати, нам там пише після 15 числа. Ну, якось так вже все продумали, запустили систему, вона працює, а звітуватися після 15-го. Ну, а може таке бути, що після 15-го в мене ще буде 50 вантажів, і я тоді просто загнусь і не зможу вчасно прозвітувати. Тому якось дивно. Або прозвітувати, або передати. Ну, якось так, так. Ну, по-перше, є деякі організації наші, дружні за кордоном, які хочуть передати деяку допомогу, але я, наприклад, вже від неї відмовляюся. Там є різні ліки, є памперси, є деякі такі товари, які я не зможу віддати по акту там, на лікарню, наприклад, чи на військову частину. Відповідно, не зможу прозвітувати. Тому від деякої допомоги я вже відмовилася. Якщо колись ми брали все і старались десь там між волонтерами обмінятися, на деокуповані території передати, благодійним фондам, які займаються виключно ВПО або дітками, то зараз я цього зробити не можу, бо мені за все треба акт прийому передачі. Тобто зараз, наприклад, от, грубо кажучи, давайте змоделюємо ситуацію. Їде вантаж, це, наприклад, там памперси, дитяче харчування і якісь там медикаменти від діабету, від тиску, протизастудні. Ви не можете, ну, тобто, щоб це перетнуло кордон, на кордоні мають сказати, ну, на яку волонтерську організацію це їде, тобто так, вказати ваш код. Так. Це потрапляє в систему, так? Пізніше ви, ну, щоб зафіксувати передачу, вам треба акт від приймаючої сторони. Так, так. Але це не може бути інший благодійний фонд. Ні. Має бути або військова частина, або ВПО, держустанови, лікарні, дитячі садки. Ну, початка має бути юридична. Можуть бути військові по військовому квитку, але знову ж таки, ну, не в такій кількості. Ну, там я їм можу щось передати особисто для нього, але не там 20 коробок таблеток. Ну, це ж всі розуміють. Тому от з такими, якби, ми стикаємося зараз. А є якийсь вихід ситуації? Я не знаю. Ну, вони повинні щось змінити, бо так не може бути. Ну, якщо я ще десь відмовлюся, знайду якусь там лазійку таку, десь там попрошу військову частину це прийняти, чи якусь лікарню. Ну, більшість волонтерів не будуть цим займатися. Та і мені, в принципі, не дуже хочеться вести допомогу і ще просити, підпишіть мені документи. Ну, я розумію, візьміть, так. Я розумію, що і їм якби це потрібно, але вони теж не завжди можуть це брати на баланс. Ну, тому що в них теж свої є там нюанси. Ну, наприклад, якщо, наприклад, це медикаменти, якщо це на лікарні, це має бути сертифікат. Ну, документ, який підсвідчує, що ці медикаменти не підробка, не зроблено десь в підвалі на коліні. Так. Ну, а хто дасть сертифікат? Хоча ми всі розуміємо, що ліки за кордону дуже хороші, що вони дійсно, більшість там моїх друзів завжди каже, слухай, навіть цей ібупрофен закордонний набагато кращий, ніж український. Ну, всі це розуміють.
Але ну, як колись ліки їхало, бо колись воно просто їхало, ми пакували, передавали на фронт, роздавали ВПО, передавали людям похилого віку. А зараз, ну, ви собі за кожну пачку таблеток мені треба робити акти. Ясно. Ну, хто це буде робити? В мене, наприклад, волонтери, 3-4 людей. Решта всі пішли на війну воювати. Ну, немає, є пару дівчат. Ми пакуємо, передаємо, шукаємо, веземо на нову пошту і ще когось посадити на документацію. Ми всі отак по чуть-чуть, що вміємо, то й робимо. Ну, це має бути людина з юридичною освітою, яка розбирається в діловодстві. Це не може бути будь-хто, який сяде, щось там понаписує, правильно? Давайте підемо до другого блоку питань, які ми розділили. Це списання військового майна. На початку повномасштабного вторгнення, мені здається, що велика частина українців самі щось купляли, десь шукали і передавали. Це стосується і дронів, це стосується і тепловізорів, ну, тобто я не перебільшую. Але я дуже добре пам'ятаю, коли я з цим зіткнулася, це, зокрема, стосувалося автомобілів, які ми купляли, позашляховиків, ми передавали конкретно на конкретного бійця. Тому що було простіше дати йому, щоб потім там в частині не було зловживань, а люди мали з чим виїжджати на бойові позиції. Але коли автомобіль поламався, ремонтували вони його за свої кошти, тому що звернулися до командира і сказав, ну я не можу дати гроші, бо він не на балансі частини, це твій особистий, ти і ремонтуй. Ну так. А є ще дуже багато таких історій, коли це більше стосується дронів. Дрони – це, на жаль, потрібний матеріал, але такий швидко зникаючий, і що треба писати дуже багато документації. Де дівся дрон? Службові розслідування. Службові розслідування. Як тут, в цій ситуації зараз? В принципі, напевно, все, як я сказала. Так і є, так. Ми піднімали питання неодноразово і будемо далі його піднімати, поки нарешті не допоможемо хлопцям з тим. Ми в Збройних силах працюють по 81-му наказу списання військового майна. Там є деякі зміни, доповнення про FPV-дрони, як їх списувати значно легше. Є якісь доповнення до продовольчої служби і речової, але все одно решта все стоїть, як стояло ще дуже давно, багато років тому. І є новий законопроект 10039, який на підписі президента вже більше 1,5 місяці лежить, за який ми боремося, щоб він його підписав і нарешті спростив списання військового майна. Бо хлопці насправді ведуть якусь паперову війну в тій армії, бо всі вони дуже багато документів збирають для того, щоб списати елементарну саперну лопату. Ну, такий приклад, яка коштує 11 гривень. Ну, це та лопата, яку видали Міністерство оборони їм. Йому треба там 30-40 листочків заповнити, передати це зробити службове розслідування, залучити додаткових хлопців, яких і так не вистачає до цього розслідування, передати це все в ДБР і чекати погодження. ДБР, знову ж таки, певно, вже купою паперів заложено, бо службових розслідувань купа є про списання майна. І, відповідно, ну, це неправильно. Я розумію, коли це машини, коли це якась дуже дорога техніка, ну, але от такі елементарні речі, як саперні лопати, ну, це просто жесть якось, чесно. Тому от ми над цим питанням найбільше я піднімаю, бо спілкуючись з службами, з хлопцями, які працюють в штабі, з ротними, бо і ротні роблять службових розслідувань купа, ми постійно питаємося, що сталося і чому так. А взагалі, що сталося, виникло як? Мене всі просили принтер, комп'ютер, канцелярію на фронт. І я не розуміла, ну, типу, хлопці, дрони окей, там техніку окей, ну, принтер, комп'ютер, для чого? І тоді вони мене почали в той курс справ так пояснювати, для чого, що навіть ротний має вести купу документів. І після того я почала дуже цікавитись цим законопроектом новим і наказом. І так дійшла до цього, що вони всі просять: Уляна, підніміть це питання, ви, волонтери, бо єдина надія на вас. І ми так його підняли. А про машини, про машини, щоб ви розуміли, більшість машин їде не на військову частину. Їде, отак як ви казали, на просто бійців. Знову ж таки, це везе фонд, волонтер чи закордонний волонтер.
чи це громадська організація. Всі ці машини зависають на керівниках цих організацій і на волонтерів. Вони передають по цьому акту, який ми самі, скажімо так, собі створили візуально, але це не є офіційний документ і ніде законодавством не передбачено, що ми маємо право це робити. Ми передаємо просто хлопцям. Хлопці далі втрачають ці автомобілі, бо війна, всі ми розуміємо це. Списати їх нереально, бо вони не були на балансі військової частини. Так, вони дійсно самі їх заправляють, ремонтують і воюють на них. І стикаємося з цією ситуацією, що ні митниця не розуміє, що робити, бо вони керуються своїм митним кодексом, ні МРЕО не розуміє, що робити, бо ми маємо їхати в МРЕО реєструвати на тимчасовий техпаспорт ці машини. І більшість цього не робить, бо не знає, що так треба. І хлопці не знають, що робити, і волонтери, на які ці машини позаганяли. Що буде потім? Всі ми сядемо в тюрму, як ми будемо за це відповідати? Є люди, які по 300-400 машин позаганяли і повіддавали просто бійцям. І дійсно ці люди хороші, я їх знаю особисто, вони дійсно передали хлопцям, навіть нашим давали, і вони втратили в Бахмуті багато машин. Що потім буде з цим керівником цього фонду, який загнав стільки машин? Тому що в нього немає акту про втрачену машину, чи як? Так. Він передав машину на просто військового. Він взяв в нього його просто, документи. наприклад, умовний військовий Орест отримав машину від умовного волонтера Івана. Так. Просто Іван дав Оресту ключі. І акт зробив. І ще взяв військового копію його військового квитка. Все. Це єдиний документ, який мають волонтери. Це для тих, які передають просто хлопцям. Ті, що передають на баланс військової частини, їм легше. Вони мають акт від військової частини, що транспортний засіб передали. Військова частина поставила на баланс військової частини, свій внутрішній вже має чорні номера. Відповідно, вона їх заправляє. З ремонтом допомагають, але я вам скажу чесно, запчастини купуємо ми і далі. Навіть якщо машина стоїть на балансі військової частини. Бо це нереально. Ви ж розумієте, що всі ці машини – це різні. Від Мерседесу до БМВ, до Матісу і так далі. Все це за кордоном ми сюди притарабанили образно. І в нас в держави немає запчастин на ці всі іноземні машини. Тому все це ми купуємо. Але якщо машина офіційно на балансі військової частини, ми купуємо офіційно і передаємо на рембат, на баланс рембату. І далі рембат видає машини. І хлопці ремонтують. Або самі, або рембат їм допомагає ремонтувати. Добре, якщо я не волонтер, не представник ніякої громадської організації чи благодійного фонду, я можу купити там дрон чи машину і просто подарувати комусь з військових? Якщо не збирала кошти на це в Фейсбуці, там в інших соцмережах, якщо ти не зареєстрований волонтер, а просто витягнув свої гроші, заробив гроші, витягнув і купив дрон, то ти можеш так робити, без проблем. А якщо був збір через Фейсбук? Якщо був збір, по-перше, ти мала зареєструватися в податкову, як фізособа-волонтер, подати всі документи, що ти фізособа, вони тебе внесли в базу, і ти маєш право збирати кошти, і за них ти теж будеш звітувати в податковій, ми це робимо, звітуємо за всі ці кошти. Далі ти купуєш образно дрон і передаєш від фізособи на військову частину цей дрон. З сумою, з актами, накладні всі собі зберігаєш, рахунки, все це маєш зберігати, бо в один прекрасний момент, якщо податкова прийде і спитає, ви там назбирали 10 мільйонів, куди ви їх діли? То я витягну їм папку, де в мене пише «Приватбанк фізособа Уляна», даю їм, і там в мене є все поскладено, всі документи, всі акти. І окремо від фонду, це інша папка. І так в нас декілька таких папок, щоб ви розуміли вас. Тобто не все так дуже... Ні, не все. Але я так пригадую, що у 2022 році, коли активно всі передавали, потім, давайте говорити вже до кінця чесно, були те, що самі недобросовісні командири це продавали. Десь там на OLX чи там на інших ресурсах. І тоді ввели оцей документообіг, щоб була прозорість, що це попало конкретно військовим, ніхто цього не продав.
Ну, це правильно. Ну, я, наприклад, це підтримую, тому що, з другої сторони, і волонтери є недобросовісні, і фонди є недобросовісні, і військові є різні. Ну, це все людський фактор. Почнемо з того, що він, на жаль, такий є. Тому, якщо, наприклад, ми купуємо дрон, ми передаємо на баланс частини, ми розуміємо, де цей дрон літає. Якщо він втрачається, проводяться розслідування, але ми тоді розуміємо, що хлопці втратили дрон, їм треба наступний. Цей дрон літає в цілях, там всі розуміють, що в цього підрозділа воно є. А не, знаєте, деколи буває таке, що в хлопців є дрон, а в інших немає дрона по балансу. Але в наявності в них є, бо їм хтось купив, або вони самі десь назбирали кошти. І коли наступному підрозділу треба, нашому, терміново дрон, ми по балансу не бачимо, що він є. А в наявності ми ж не знаємо, бо це їм просто хтось купив, передав. І вони можуть не дати цим хлопцям, своїм же ж. Розумієте, є ще такі ситуації. Не у всіх, але є вони, тому ми стараємося контролювати дорогі речі. І відповідно за них повинні нести відповідальність, вони повинні розуміти, що дрони ми даємо тільки людям, які пройшли навчання, які дійсно є пілотами БПЛА, які розбираються, що таке навіть той Мавік. Бо не всі можуть взяти дрон отак в руки і полетіти. Він простий в користуванні, але крім того, щоб його підняти і просто вперед летіти, треба ще дуже багато вчитися. Тому в нас всі пілоти проходили навчання обов'язково. І тоді є менша втрата цих дронів. Вони втрачаються, бо противник має дуже сильні ребовські системи, в нього там дуже великі технології. Але з другої сторони, якщо пілот навчений, він все одно цей дрон дуже старається вивести все-таки в безпечну зону і зберегти. Бо він дорогий. Він цінує це, розумієте? Насправді, ще мене трошки дивує, коли там давайте я розкажу, а ви скажете, чи правду, чи я права, чи ні. Коли на фронті бойова йде лінія зіткнення, підняли дрон. Дрон залетів на сторону противника. Він робочий, він просто там десь впав. І за тим дроном відправляють 3 бійців шукати дрон. Мені здається, що ціна 3 військовослужбовців ні в якому чині не може зрівнятися з якимось залізом. Та ні. Я погоджуюсь, не можна відправляти хлопців. Якщо він впав на території, де вона вже окупована противником, то ні в якому разі туди нікого не відправляють. Я розумію, що є такі ситуації, що все залежить від командира. Знову ж таки, людський фактор. Але якщо таке є, то, чесно, гріх ціна цьому командиру, який відправляє хлопців за кусок. Навіть якщо воно коштує 200 тисяч, воно не вартує життя жодного хлопця. Взагалі, ви сказали що росіяни купують дрони в Китаї, і ми купуємо, тому що очевидно, що, напевно, там дешевше, і там є, принаймні, що купити. І, по суті, я так розумію, що десь наші дрони і їхні дрони – це однаковий рівень. Пересікаємося, однаковий. Але як ви бачите їхні оператори БПЛА? Вони підтягнулися вже? Чи вони завалюють просто кількістю? Є такі, що завалюють кількістю, а є такі, що теж дуже вправно вміють літати. І тому ми повинні розуміти, що наш противник не спить, вони, напевно, теж вчаться і теж вже розуміють багато нових технологій, тому наші хлопці завжди теж повинні вчитися і розуміти, що противник робить. Тут без варіантів. Вони дійсно вміють добре пілотувати. Не всі, але є дуже багато навчених людей. І це очевидно, бо навіть хлопці кажуть, Улян, в них деколи так літають, що просто, каже. Є таке. Ви не перший рік волонтерите, і не другий рік, тобто у вас ця війна стосувалася вже задовго до того, як вона почала стосуватися всієї країни. І зараз, коли говорять про те, що хлопців потрібно змінювати, що ви бачите, який зараз наш український захисник? Змінювати, замінювати? Замінювати. Та потрібно. Насправді, я так по своїх побратимах скажу. У мене деякі хлопці безвилазно, з 14-го. Деякі від початку повномасштабної, навіть додому ще ні разу не їздили. Є й таке. Я розумію, що там є якісь 10 днів відпуску. Я не кажу, що їх там тримає командир і не відпускає. Це їхнє бажання. Вони просто не хочуть залишити тих нових хлопців, які прийшли. І більшість з них, на жаль, багато чого ще не вміє.
Тому вони, от, знаєте, як їхні батьки, так опікуються ними. У мене є хлопці, які стоять на позиції, поранені вже, і не покидають позиції. І я їм дзвоню і кажу: слухай, ну ти ж поранений, ну то виїди, хай тебе медики підлікують. А він каже: я не можу їх залишити, каже, тому що вони багато чого не розбираються, і я їх тут не лишу, я тут до кінця буду стояти. Їх треба підсилювати, було б ким. Їх треба замінювати, бо все одно рано чи пізно люди втомлюються. Кожен хоче теж до дружини, до батьків, до дітей. Ми це повинні розуміти. І знаєте, ми завжди наголошували, бо ми завжди робили вишколи патріотичні і самі вишколювалися. Це було до повномасштабного, ми з 2014 року цим займаємося. І ми завжди казали, що треба вчитися. Я розумію, може не всі підуть воювати. Може, не всі можуть іти воювати, але вчитися треба всім. Елементарного, там, парамедицини, літати на тих ж самих мавіках, розбирати автомати, стріляти. Зараз ми, коли, наприклад, у Львові, ми маємо на це можливість. Зараз є купа курсів, купа можливостей. Ідіть, вчіться всі, тому що рано чи пізно, хто знає, що застане нас і куди ворог зайде далі. Тому краще вміти це, і не йти потім, знаєте, туди на фронт, не вміючи нічого, тому що ці хлопці, які приходять, і більшість з них нічого не вміє, вони наражають на небезпеку тих, які з досвідом там. Бо зазвичай оці з досвідом прикривають цих хлопців і йдуть перші в бій. Ми з вами почали нашу десь розмову в контексті того, що 2023 рік для нас став роком, коли ми, якщо так, може я грубо скажу, так, але десь проспали війну. В контексті того, що ми розслабилися. Ми говорили там про кількість донатів, про суму донатів. На вашу думку, як нам знову всім змобілізуватися? Я розумію, що тяжко, я розумію, що піднялися ціни, я розумію, що в когось зарплата стала меншою. Але як нам змобілізуватися, щоб допомогти захисникам? Я думаю, по-перше, що в більшості українців хтось там на фронті. Як не з близьких, то з сусіда, чи з друга, чи з однокласника. І якщо вони з ними спілкуються, то вони розуміють, що фронт без нас просто не витримає. Якщо хлопці там тримають фронт, то тут ми тримаємо цей тил. І без того тилу, просто там нереально справитись. Багато чого все на плечах волонтерів, оцих простих людей, які просто донатять, хтось плете сітки, хтось робить окопні свічки, це все потрібно. Нема такого, що чогось не потрібно. Навіть деколи елементарно я кажу, навіть перепостити мій пост, я написала якийсь пост, що у нас є терміновий збір. Навіть якщо його перепостять і будуть це робити, це ж нічого не коштує. Це просто нажав на кнопку перепостити, правильно? Чи прокоментувати внизу там: молодець, Уляна, зберем, тримайся, він піде вверх цей пост. Для мене це дуже круто, тому що я не хочу тратити гроші на рекламу, хоча мені завжди хлопці кажуть: Улян, давай ми тобі скинемо, бо це треба піднімати пост, щоб люди бачили. Якщо люди будуть просто це робити, це вже для мене дуже важливо. Я зберу кошти швидше, я куплю їм те, що треба, і відправлю туди. Тому деколи люди повинні розуміти, що допомога – це не просто скинути якісь кошти, це колосальна робота, деколи є таке, знаєте, що є гроші, а нема де купити. Це теж біда. Бо треба купити те, що треба, а не будь-що. Відповідно, ми стараємося завжди шукати те, що просять, те, що вже перевірено, навіть ті FPV-дрони. Будь-що ти не купиш. Це треба купити те, що вже пролітало, те, що вражає ціль і вже працює на фронті. Так само, знаєте, хтось купляє FPV-дрони, вони приїжджають до хлопців, а батарей нема. А окуляр нема, а пультів нема, виносних антенн нема. Тобто ці дрони просто стоять. Люди молодці, що це купили. Але треба розуміти, що один дрон нікуди не полетить. До нього ще треба купа різних запчастин, купа різних модифікацій. І це все, щоб докупи працювало, треба реально багато грошей вкласти. І відповідно створити ці групи людей, які працюють саме тими дронами. І щоб мобілізувати, знаєте, я скажу одне, що якщо ми зараз не будемо старатись допомогти нашим хлопцям, то ворог може бути і у Львові. І тоді ніхто не врятує. Ми всі самі підемо. Може хтось виїде з країни, але більшість ті, що вже не виїжджало, вони будуть тут до кінця.
тримати фронт, тил, і тому треба мобілізуватися. Знаєте, як дехто на фронті мобілізовується, нам треба в тилу мобілізовуватися і один одного підтримувати. Не так, що кожен собі десь там окремо, там десь свою бригаду, свого там друга. Ну, якщо є чим поділитись, от ми, наприклад, завжди ділимося. У нас є там своя бригада, якій ми найбільше допомагаємо. І це не те, що бо вони там мої побратими, там дуже багато людей, яких я вже навіть і не знаю, бо до нас постійно йдуть мобілізовані нові. Це тільки через те, що в мене більшої можливості немає. Була в мене більша можливість, я би всі бригади взяла і всім допомагала, от чесно скажу. Але ми ділимося, і хлопці діляться. От у нас стоїть поряд якась бригада, ми з ними ділимося, там якимись... Чи якісь там, знаєте, деколи передаю якісь їм там смачні різні смаколики, хлопці йдуть до сусіднього підрозділу, діляться, ті їм вареники носять. Ну, оце є справжнє побратимство, і це є справжній українець, який просто ділиться чим може, для того, щоб підтримати один одного. Я би тут вже ставила крапку на сьогоднішній темі нашої розмови, але я просто дам ще одне запитання от про донати, так? Тому що я чула від багатьох, що не маю багато грошей, щоб скинути, але кидати по 100 гривень, мене потім засміють, так? Бо там видно прізвище, чи хто скинув, а я, може, підзбираю і потім якось занесу більшу суму. Чи правильний такий підхід, на вашу думку? Та? І чи взагалі варто соромитися, скільки ти за донат? Та ні, це неправильно. Я просто зараз приведу дуже маленький приклад. Одні мами, які виховують діток самі з різними вадами, побачили колись мій пост. Мені дуже терміново потрібен був дрон на Бахмут для хлопців. Інакше просто ми би їх не врятували. І вони побачили цей пост, і десь вони мали ці свої групки такі, і почали перепощувати і збирати. І я коли на картку зайшла дивитися, бо вони кажуть: Улян, як там збір, скільки вже зібрали, бо це 100 тисяч все-таки теж якби велика сума. По 5 гривень, по 2, по 4, по 10. Найбільше, щоб ви розуміли, це було 50 гривень. А в мене просто так блимало, і постійно йшли оці по 10, по 20 і так далі. І ми зібрали за 4,5 години 110 тисяч гривень. Ми купили і дрон, і ще й додаткову батарею змогли купити, бо ми там ще трохи поторгувалися і змогли. І ці мамочки, ви бачили просто, вони щасливі були, вони не вірили в це. Вони кажуть: Уляна, ти собі уявляєш, скільки кинуло просто по 2-3 гривні, і ми зібрали за 4,5 години на дрон. Тому кожен донат – це важливо. Це не важливо, яку суму кинули. Це може бути навіть гривня. Ви уявляєте, якщо там, я не знаю, 10 тисяч людей кинуть по 1 гривні? 10 тисяч гривень. Все. Ми купили, образно, я навіть не знаю, скільки FPV-дронів вийде. Багато, дуже багато. Тобто це важливо. Важливо кожна гривня, яку кинуть. Можна кинути, я от сама деколи, знаєте, як роблю. Я ж волонтер, 10 років, ясно, що я, якщо якісь маю додаткові кошти, десь там, як моя мама каже, на Миколая передала їй гроші, вона вже в дрони, то поміняла і скоренько. Вона мама просто в Італії живе. І зразу вже в дрони вложила. І я деколи бачу мої друзі, які там теж на щось збирають, і я теж їм так скидаю, комусь 20 гривень, комусь 50, не можу я більше там, бо я розумію, що і тут треба докупити. І вони мені пишуть, кажуть: слухай, ти даєш, і нам поскидала, знаючи, що ти теж якби те збираєш. Але з другої сторони це важливо, вони бачать підтримку, скільки би це коштів не було, це дуже важливо. Тому навіть гривня. Пані Уляно, я сподіваюся, що ми з вами проговорили всі важливі теми, які стосуються волонтерства під кінець 2023-го, на початок 2024-го. Я закликаю донатити просто і підтримувати, бо інших варіантів в нас немає. Начальниця управління постачання ДУК «Правий сектор» Уляна Кузик була з нами в ефірі. Друзі, підтримуємо Сили оборони і разом до перемоги. Дякую. Дякую, пані Уляно. Дякую.